Миколаївські активісти запустили соціальний проєкт «Шукаю тебе, господарю». Мета – знайти прихисток бездомним та безпорадним собакам. А от яким чином і хто долучився до благодійної акції – дивіться далі. Сьогодні в Миколаєві понад 7,5 тисяч бездомних собак. Кожна з них гідна вашого кохання і нового теплого дому. Такими словами, у соціальних мережах звертаються до небайдужих містян волонтери. Навіть вигадали незвичний спосіб перевернути увагу до тварин. Любовь не має породи, не обов'язково тратити великі, колосальні гроші для того, щоб купити якусь суперкруту, супердорогу собаку. Ведь любити можна тварину, незалежно від того, він ротвейлер чи двортер'єр. До благородної справи приєднався і відомий миколаївський фотокореспондент Олександр Сайковський. За плечима митця тисячі світлин з різних подій. Втім, саме цю фотосесію вважає найцікавішою. Мені стало цікаво, мені подзвонила Юлія Анісімова, пропонувала такий проєкт. Просто стало цікаво. Вот. Ну и ко всему прочему, я, допустим, побаиваюсь собак, у меня такое вот с детства нехорошее чувство, я кусанный собаками, и домашними, и бродячими, ну надо как-то себя, немного свои страхи, скажем так, пересиливать. Фотосесія з бездомними собаками – нагадування про проблему. Стартувала акція світлинами морських піхотинців з тваринами. Сьогодні – черга патрульних поліцейських, які підтримали починання зоозахисників. Дуже чудове враження. Дуже подобається мені ця собака, вона дуже гарна, така добра. Ну і вигляд неї такий дуже чарівний. Я собачок трошки не боюсь. У мене з ними такий підхід нормальний. Чотирирічного ротвейлера Боню співробітники комунального підприємства «Центр захисту тварин» знайшли на вулиці. Господарі просто викинули собаку на призволяще. Декілька місяців зоозахисники відгодовували чотирилапого. Нині Боня – зірка серед поліцейських. З самого дитинства у нас завжди були тварини вдома, і кошки, і собаки. І, в общем-то, можу сказати, люблю тварин, люблю з ними грати, заботитися про них. В кожному домі повинна бути собака чи кіт, люба тварина, тому що це друг, який ніколи не зрадить. Це також твій охоронець, твого дому і твого будинку. Ну і діти, якщо в сім'ї є якась тварина, вони з дитинства причаються до якоїсь відповідальності за них. Всі собаки на фото в пошуку свого люблячого господаря. Незабаром світлини з'являться у соціальних мережах. Тут можна буде отримати повну інформацію та контактні дані центру. Наталя Приходько, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.